Друзі, всім добрий вечір. Сьогодні ми йдемо на весілля. Я такий думаю, зняти файне для вас відео, як гуцули весілля святкують. Це весілля буде, як, типу, від гостя. Погнали! Завжди на гуцульському весіллю вас будуть зустрічати під красиві мелодії троїстих музик. Ось так, як нас. Тому що гуцульське весілля без гуцульських пісень – не весілля. Я піду туди. І по бажанню, якщо гостю музика сподобалась, він кладе гроші музикантам на їхні музичні інструменти. Далі нас уже при вході зустрічають самі молоді, з дружбами і дружками, де ми їх вітаємо, п'ємо штрафно за запізнення. Що ви собі запланували, хай вам буде цей. Хай все вас буде добре. Ми зараз вже там. Ось так виглядає святковий стіл. Ми двоє гуляємо. Ми молоді. Ми почали. Та він двоє гуляється ще від 4. Одна з головних ознак на гуцульському весіллі – це гуцульські страви. Мене ще знімали. Маків назвали. Супер, салатики, все супер. Перед частуванням їжі обов'язково треба помолитись за щасливе подружнє життя молодих і за те, що ми тут всі сьогодні зібрались. Це Тая. Набирає собі в миску гуцульський холодець. Обов'язково до всіх страв має бути хрениця. Це перемішаний хрін та буряк. А це гуцульські голубці. Це до нас підійшла мама молодого пригощати різними напоями. Але слава Богу, що так добре, я буду здоровою. Як ви даємо моє здоров'я, щоб прийшли? Нема що знімати, Надя. Давай я тебе познімаю. За здоров'я молодих. Стоп нажимай. Чуєш? Бо я зараз нажму якусь не ту кнопку. Голубці добрі.
А це до нас підійшов брат молодого, замінив маму. Я в мене був на весіллі. Я не їм. Ти знаєш, що буде два хлопці. Люген малий такий. Так, ти що там прибиєш? За цим окремим столом сидять молодий з молодою та їхні дружби та дружки. Підійшов молодий і до нас, та й почав пригощати разом зі своїм братом. Yeah.
що коли люди за столами сидять і вже поїли, приходять музиканти і починається вливатись в атмосферу веселі гуцульські пісні. А це? Ну зараз тато скаже. О, ми дали пироги на парі. Кінцева. Острава на десерт. Бігом розбираємо. Йдемо гуляти. Давайте ще раз. Були пироги, та й нема пирогів. Добро бігом пропадає. Поїли, попили і гайда гуляти. Давай, давай, пройдем, не чуди!
Цей танець називається «Голубка». Це старовинний танець на Покоті та в Карпатах. Виконують її весело, стрімко, темпераментно. Чоловіки в цьому танці імітують голубів, а дівчата – голубок. І в цьому танці вони гуляють так, як скаже їм ведучий. Перегуляв
коло Головки. Коло Головки, сказав. Все, давайте рядом, і наступний голову йде. Кожний голову тримає свою голову. Ваня, Ваня, не прийде. Це вас дитя так навчився гуляти. Ваня, вставай, бо тобі що сундало гуляти. Ще купа голубів не перегуляти. Тепер ось. Називається завивати молоду, в якому молода має два рази скинути хустку, а на третій раз вже надіти, і це означає, що вже не дівчина, а молодиця. На відео вона скинула тільки раз, я просто не встиг зняти. Thank you.
Так само вже молода знімає косиці своєму хлопцю, що означає, що він вже не парубок, а молодий газда. Після ритуалу молода бере у танець всіх бажаючих незаміжніх дівчат та надіває їм на голову фату, щоб ті якнайшвидше вийшли заміж. Потім так само молодий перегулює з неженатими хлопцями, поклавши їм на груди косиць. З усіма перегуляли, молода кидає букет, і котра дівчина перша його зловить, та і перша вийде заміж. Букет ловить, але не гав, а букет. Так, приготувалися. Раз. Два, три. Два. Три. Яка прекрасна чарівна дівчинка, на рік вийде замість, дай Бог здоровечко. Як і пані молоді, щоб до нарику вас відгуляло чарівне весілля. А у пані молодої Христини найближчим часом.
Є не росі. Та то не раз. Богдан Богодинович. І під кінець весілля дружби скуповують дружок. Та то добре, Бійкос, то акуратно, хлопці, будьте організовані. Ви що до армії не служили. Повікуповувалися всі ті ході, як ви бачите. Трава на Солонині чи на бринзі карпатській. Не брав, відкрив половину, то ж бринзу продає, аби ви викуповувалися зараз. Добре, я піду. Скажете, яка ціна, то я подумаю, чи купую. То де така ціна є? Добре, я рано повернув. Першим рейсом. По через Єблонів або по через ще під піду? Ні, через Єблонів, там є вша дорога. Добре. Головне... Вже в самому кінці переодівають молоду у газдиню. І молоді стають газдами. Ура! Ось і підійшло до кінця наше весілля. Шануйте традиції рідного краю, будьте здорові та щасливі. Як буду женитися, то вам дам знати. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки і... I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the banner. Legacy.